Доброго ранку на Суспільному. Далі в ефірі новини середи. Сьогодні у Сумській області перевірятимуть системи оповіщення. Департамент цивільного захисту населення Сумської облради попереджає, що сигнали оповіщення сьогодні лунатимуть протягом 3 годин. Планова перевірка відбудеться з 9 до 12 години. За словами директора обласного департаменту цивільного захисту населення Олександра Милаша, такі перевірки влаштовують раз у квартал. Мета перевірки, щоб зрозуміти, які сирени спрацюють, які не спрацюють, і як в цій ситуації будуть діяти наше населення. Населення повинно зберігати у нас спокій. Ці сирени у нас знаходяться в більш доступних таких місцях, на підвищених поверхах. Це і адміністративні будівлі, це і інші будівлі, де по місту Суми, а також в інших районах, в районних центрах, де будуть вони спрацьовувати. Результати перевірки будуть відомі 1 жовтня. Нагадаю, що останній раз подібну перевірку робили у другій половині червня. Виставку Дмитра Браги презентувало вчора в Сумській міській галереї. Представили 55 робіт, які художник створював останні 3 роки. На виставці побували мої колеги. Художник Михайло Юденков – один з перших навчав малюнку Дмитра Брагу. Такий стиль, напоминаючий французький постімпресіонізм. Вот. У нього такий стиль, що нагадує французький постекспресіонізм, може навіть фонізм, як у Матіса, але у цілому єдинство, вибір сюжетів, натюрморти й пейзажі. Вибір сюжетів поки що натюрморти пейзажі. Пані Зінаїда, мати художника, розповідає, як оцінює роботи сина. Подобається. Ну, не все, звичайно. Я і йому так говорю, що там десь мені я більше люблю пейзажі. Більше люблю пейзажі, але подобаються і бутилки. Художник експериментує з різними техніками, бо на виставці представлені роботи різної техніки виконання. Це олійний живопис, акварель, яка є надзвичайно складною для деяких художників технікою пастелі. Намагається бути, на мою думку, сучасним художником. І це, мабуть, найцікавіше в ньому і в цій виставці. Виставка різнопланова, як я сказав, і досить експресивна, що для даного часу і для даного сучасного глядача, я думаю, найцікавіше. Ну, мабуть, життям надихають. Я цим займаюся з самого дитинства. Батьки мені давали малювати, я ще не вмів ходити. Тобто я ще лазив курточки, брав олівець і малював. І мені завжди це подобалося. Я займався і ліпкою, і макетуванням, і скульптурою, графікою, тобто різноманітними видами мистецтва. І мені це завжди подобалось. І це як реалізація життєвих сил. Триватиме виставка до 6 жовтня. Відвідати її можуть усі бажаючі. Каріна Король, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. На Сумщині знизиться температура повітря. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, наразі завершилось метеорологічне літо. Тепер буде зниження температури, яке характерне для цієї пори року. Від сьогодні очікуються опади у вигляді дощу, сильний поривчастий вітер. Температура повітря дещо знизиться, вночі становитиме 6-11 градусів тепла, а в день від 9 до 14 градусів тепла. В подальшому до кінця тижня і на вихідних у нас збережеться нестійка погода з невеликими опадами у вигляді дощу часом. Також буде поривчастий вітер і подальше зниження нічних температур до 1-6 градуса тепла. Місцями на поверхні ґрунту навіть можливі заморозки будуть. Це в ніч з п'ятниці на суботу і з суботи на неділю. Теплий сухий період десь в кінці вересня, він називається в народі «бабине літо». І також є тенденція, що от з понеділка, наступного понеділка, якраз почнеться такий теплий сухий період.
Сумська студентка здобула другу медаль на фінальному етапі Кубку світу з лижеролерів серед юніорів. Сумчанка Дарина Ковальова у гонці класичним стилем на дистанції 13 кілометрів вибирала срібну медаль. У перший день змагань спортсменка здобула бронзу на дистанції 2,5 кілометри класичним стилем вгору. І на цьому у мене поки все. Бажаю вам бадьорого ранку.